Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні ми будемо теревеніти про 9-й ефір «Танці з зірками». І я капку остерігаюся заявляти, що зірки втомилися, адже одного разу за це 1+1 видали моє відео з ютубчику, але у 9-му ефірі і кріт сліпенький помітить, що сили відійшли, а нерви просто інтенсивно б'ють у барабани. І платиновий сезон перетворився у миску вижитих лимонів. Чому трапився бунт? Давайте розбиратися. Шлях би трафив та адреналіну моніторі. І це не лише наша з вами проблема, що ефір триває надто довго, і близько 12-ї години ми вже хочемо більше баюкати, аніж спостерігати за інтригами, а зірки у 9-му ефірі проявляють свою втомленість. А все тому, що з 2006 по 2007 рік було всього 8 пар. Далі канал СТБ вирішує проекспериментувати та набрав 14 пар. У 2017 році повертаються «Танці з зірками» на 1+1 і всього 10 учасників, а з 2018 по сьогодні 14 пар і, відповідно, більше 14 ефірів. І це 3-4-5 місяців інтенсивних тренувань та нервів. І як сьогодні не згадаю про інтерв'ю Володимира Заводюка «Славі Плюс». Він заявив, що у даному платиновому сезоні багато топових зірок танцюють за безкоштовно, без гонорару. У тупо подкаст «Позитив» явно дав зрозуміти, що він танцює за гонорар, і Винник теж танцював за гонорар. Думаю, що із топових зірок, які танцюють тільки за свою зацікавленість у популяризації хтось олімпійського, а хтось повернутися на 1+1, то, думаю, Фреймут і Саніна – ті зірки, які танцюють без гонорару. Даже суперзвезды танцуют бесплатно в этом сезоне. Есть люди категории A, я не буду говорить о них, для того, чтобы никому не было обидно, которые танцуют... Да их немного у нас категории A. Которые танцуют в этом году бесплатно. Это нормально, они просто понимают, зачем им это нужно. 9-й бунтарский феєричний ефір. Чому здали нерви у зірок, і вони протестували і відстоювали нарешті свої права за танець, за ідею і за акторську гру? Давайте розставляти всі крапки на І розпочнемо ми із запрошеного джокера. Це Маша Єфросиніна. І у мене склалося таке враження, що своєю поведінкою і своїми коментарями вона дала зрозуміти креативній групі 1+1 і Big Entertainment Show, що вона хоче затриматися на 1+1. Як мінімум не просто стати ведучою каналу 1+1 і потягатися за це місце із Олею Фреймут, а зайняти крісло у 8-му сезоні «Танці з зірками» серед суддів. От, Машин, ну взагалі тяжело, да? Тяжело. Емоціонально, правда, тяжело? Дуже тяжело. И периодически жалко сильно участников становится. Да? В конце страшно было, очень. Прям хотелось уйти оттуда. Почему они без нас не могут всех выбрать? І перша трійця, яка буде запалювати паркет і буде бунтувати, це Надія Мейхер, Кирило Васюк та Даніель Салем. Це ті герої, чиї відео видалили з YouTube і там підчищають коментарі, але його згодом повернули. Феєричний початок номеру, як у цирку. Ширма впала, витребеньки почалися. І у даному 7-му сезоні, просто такому неймовірному дивовижному, всім парам точно вже пороблено на пасадобль. Що не пасадобль, то він якийсь провальний і проклятий. Безумовно, Мейхер – феєрична жінка, за якою цікавезно спостерігати у 7-му сезоні. Але якщо у її попередників, наприклад, Анна Різадінова, повсюди намагалася впхати свого шпагата, то Надія Мейхер кожного ефіру намагається здивувати глядача новими вибриками. Але, на жаль, що занадто, то нездраво. І дані фіглі-міглі не вражають вже у 9-му ефірі. І тим паче остання підтримка після неї моє серце забажало направити «Правлення у трускавець». Музика.
У цьому такому дивовижному сезоні «Танці з зірками» б'ються не тільки кіцькі тигриця та пантера, чи кухар та фреймут, а є й конфлікт між кухар та мейхер. Адже битва ротової міміки. Хто вразив глядача більше, кухар чи мейхер? Залишайте нижче в коментарях, адже і справді від першого ефіру до дев'ятого ефіру щоразу дуже виразна ротова міміка у мейхер. Кухар не бреше. Щоразу дуже велика драма та трагедія. І Надії, ну, не варто було так огризатися і тікати тим паче з балкону. Наступна трійця – це Сергій Танчинець, Яна Цибульська та Мішель Андраде. Ф'южн. І саме на даній трійці нам продемонстрували у прямому ефірі, що таке форс-мажор, про який запитував Слава Дьомін. Що таке у прямому ефірі може трапитися, що ведучі виходять перед танцем у прямий ефір, аби побалакати між собою. Є план происходящего, є план А, А, Б, С на різні случаї життя. А щодо самого танцю, я знаю, що Сергій деколи знаходить час переглянути мій огляд, то ви вже деякий ефір поспіль, а точніше всього лишень другий, вправно як модель ходите по паркету. У вас виразні стегна, ходите такий виразний і рахуєте своїх яскравих курочок, які у даному ефірі перетанцювали вас. А якщо глядачам буде цікаво знати походження даної постановки та танцю, привіт, весіллячко, привіт, конкурс, хто кмітливіше займе свого стільця. Я вже була подумала, що у цьому сезоні конфлікти тільки між панянками. І це вони такі невиховані і не можуть втримати себе у руках. Але вміють гристися і чоловіки. Адже Яма заявив Сергію, що у його номері та постановці не відчувалося того сексі-бек, як співає Тімберлейк. У нашому варіанті це лаут. А Сергій запропонував Ямі напхати у рота пір'ячка. І він став другим, у якого просто здали нерви. І наступною на паркет вийде не кіцька пантера тигриця, а фреймут Жанна Дарк. І що це за порівняння фреймут із командиром французьких військ? І крім слова Франція, ніс романтичного у Жанні Дарк. Хіба що на фрейму чекає такий самісінький фінал, і скільки б вона не наступала так карява на той паркет, її бажанням повернутися на 1+1, горіти яскравими барвами, як колись палала Жанна Дарк? Це такий натяк. Ким танцювала наша Жанна Дарк? Звичайно, своїм партнером це Ілля Падзіна та третій запрошений гість Леся Нікітюк. І як Леся кумедно написала у своєму інстаграмчику, її Рафік сфотографувався на фоні дерев. У її варіанті це дерево вона і Оля Фреймут. Класний сарказм, самоіронія, але Леся Нікітюк у цьому сезоні виглядає набагато сміливішою і перетанцювала Олю Фреймут, яка щоразу на паркеті, як сонне курча. Або навіть, можливо, давайте лагідно скажу, мімімішно, кошеня. Маленьке кошеня, яке завжди хоче спати, а його витягують танцювати. Танцюй, танцюй. І якщо щоразу ви так будете тягнути Олю Фреймут у проєкті «Танці з зірками», то із шоу вона вийде ельфом. Наступна секс-трійця – це Сергій Мельник, Аделіна Делі та Анна Різадінова, які будуть танцювати вальс. І як би там Сергій Мельник не кохав себе у візитівках та не показував нам свій торс, але даним танцем та ще під виконання пісні «Лаудом» нарешті у дев'ятому ефірі на паркеті нам показали тріо, танцююче протистояння коханні, міні-серіал, міні-драму від Netflix, де і були сльози Аделіни. Чому так гірко плакала вона? Я задалася питанням і радію за те, що футбол ніц не втратив, коли Сергій Мельник перейшов на паркет.
Далі можу цитувати Тіну Кароль. Наступно на паркеті моя Люба, моя кохана, Сонечко, Юлія Саніна, Дмитро Дігусар та Женя Кот. І як би гірко не плакала за жуком Юлія Саніна, ви тільки подивіться, як личить їй Дігусар. І він не тільки сам собі пасує, але й всім партнеркам. А ще краще буде пасувати суддійському столу. Угу. Ну що ж, давайте розберемо сам номер та образи, адже на паркеті нам показали фільм «Малена», а Юлія – наша Моніка Белуччі. І дешева перука не через скрупульозність реквізиторів чи несмак стилістів Юлії, адже у The Harky завжди дорогезні крутезні перуки. А дана перука із танцювального номеру відповідає стилістиці фільму. Щоправда, для 100% співпадіння могли лишень підстригти, а так питання закриваємо. Танець. Дане тріо танцювало танго. І я не втомлюсь говорити, що з кожним ефіром танці та постановка Юлії Саніної – це найкрасивіший, найсексуальніший танець із цього разу вломаним ребром. Сльози залишаємо у гримерці, а на паркет виходимо із посмішкою на обличчі. І даною жагою до перемоги вона втерла всім тигрицям та пантерам лапки та носики. А 39 балів всього лише через те, що Яма ну не може поставити Дігусару 10. Пороблено. І перед останніми на паркет виходить Санта Дімополос, Макс Леонов та Іраклі Макацарія. Якщо три ефіри підряд Горбунович Горбунов намагається своїми підводками спалити паркет, ну чи буде сьогодні вибух, чи будуть сьогодні іскри, то саме ідея та рішення запросити для даної пари Іраклі було найвдалішим за всі сезони. Адже він круто доповнює Макса Леонова, який за всі рази участі у сезонах «Танці з зірками» неймовірно крутезно виріс. І він заслуговує на перемогу. І дана трійця порвала всіх, а тигрицю відправили у Мадагаскар. І на завершення дуже драматична історія, адже виходить тріо Дар'ї Петрушицької, Ігора Гелуненко та Олі Сумської, яка капку стала фреймут. Але ніц страшного. Дякую за вибір пісні, адже тільки за неї я би вліпила вам 40 балів. І однозначно скажу, що пара пішла красивезно. Даний модерн полонив Дашу, він їй вдався, але, на жаль, Сумської було дуже мізерно. І це було не тріо, а дует, адже танцювала Даша тільки із своїм партнером Ігорем. І, звичайно, давайте розберемо драматичне завершення 9-го ефіру 7-го сезону «Танці з зірками». У кожному сезоні є та пара, яка поступається комусь місце. Є та пара, яка не витримує. І щодо Дар'ї Петрушицької, є глядачі, які мають думку, що саме судді довели її до такого рішення покинути проект своїми коментарями, своїми зауваженнями. Я думаю, що, можливо, Дар'ї все ж таки не вистачило прагнення до перемоги, не вистачило тієї жаги і того бажання перемогти у «Танці з зірками». Вона не Могилевська. І до цього рішення вона йшла 4 останніх ефіри. І більше вона вагалася йти чи ні, чи покидати проект через свого партнера. Відчувала певну відповідальність, але точно не через шоу «Танці з зірками». І нарешті у 9-му ефірі арені ліцемірства вона сказала «До побачення! Тільки давайте радіти за Дар'ю Петрушицьку і чекати другий сезон серіалу «Папік», адже перший я зирила, а ви?»
І перш ніж ми з вами попрощаємося, хотіли би сказати капку слів про виступ гурту Мазгі та Magic Five. Нарешті цирк дістався паркету «Танці з зірками». І чому ж звучала фонограма? Адже хлопці з гурту Magic Five кепсько справляються із ліпсингом, можна так сказати. Робить Потап у своєму інстаграм-допис «Блатная педаль на танці з зірками». Так, чому звучала фонограма? Тому що у даному павільйоні, у прямому ефірі, щоб співати нашого, потрібно стояти за паркетом, там, де налаштований класний звук. Там, де стоїть Лаут, Корецька і інші вокалісти танці з зірками. І справжня людина махає руками під справжню пісню і робить вигляд, що він співає, а вас щодня дурить набагато сильніше. Тому він зізнався у тому, і він нам роз'яснив, аби його не тролли, і так знаходиться на крок попереду всіх коментарів щодо «А Потап співає під фанеру». Сьогодні я говорила не під фанеру. І вам дякую, що ви дочекалися мого огляду на танці з зірками. Завтра буде маскарад, післязавтра топ-моделі по-українськи, точніше супер-топ-моделі по-українськи, звичайно, у суботу холостячка. І весело, і кайфово мені з вами. А я сподіваюся, вам зі мною. Залишайте свої думки щодо 9-го ефіру «Танці з зірками», щодо бунтарства, щодо того, що у зірок здають нерви, і чи потрібно так багато пар у одному сезоні «Танці з зірками». Адже справді дуже довго йде ефір, і пари не витримують такого навантаження. Лайк, дизлайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки, щоб першими дивитися, коли виходить новий відосик. Мене звати Наталя Кірс. Всім хейтерам привіт, адже їх щось так з'явилося останнім часом багато. Говорять, що я видаляю коментарі, підчищаю. Ні, мені то не треба, адже їх не так багато. Вам за це лавки. Дякую тим, хто із любов'ю ставиться до моїх оглядів.